Друзі, ми продовжуємо і вже раді представити гостю, яка є в нашій студії. Отож, представляємо, у нас чарівна Анна Ганжел, президент громадської організації «Молодіжний рух. Молодь за права людини», яка сьогодні буде розказувати про заходи, які будуть проходити на Миколаївщині з допомогою її громадської організації. А так, вітаємо тебе, дякуємо. Так, що... доброго дня. Дякуємо, що завітала зранку до нас, тому що завжди твій прихід – це просто неймовірні емоції, безліч цікавої інформації, і я думаю, нашим телеглядачам теж подобається. Отож, ми знаємо, що буде дві акції – 31 травня та 1 червня. Відповідно, усі приурочені до дня святкування, до дня захисту дітей. Давай про них і поговоримо. Розпочнемо, мабуть, із фестивалю, конкурсу, який буде 31 числа. Що це за? 31 травня буде проходити дуже гарний фестиваль, фестиваль для дітей. Він буде проходити на вулиці Радянській у Каштановому сквері, і починається він вже о 2-й годині. Тому всі, хто бажають долучитися, а я це кажу для діточок, які зараз можуть дивитися нашу передачу, та для їх батьків, адже ваша дитина завдяки цьому фестивалю може стати справжньою зірочкою. В нас буде відбуватися реєстрація на фестиваль, і кожна дитина отримує такий бейдж, таку зірку. Під час фестивалю будуть проходити дуже багато різних активностей. Одне з таких – це спортивні естафети, це багато розважальних ігор, майстер-класів творчих, там, де дітки зможуть реалізувати себе. І також, звичайно, там будуть для таких наших діточок, які люблять пізнавати щось нове, будуть вікторини з англійської мови. І ось за ці всі, які я називала активності, кожна дитина може отримати наклеєчки та їх пришепити ось сюди, на свій бейдж, і найактивніші, які пройдуть усі 5 етапів, зможуть отримати дуже гарні призи. А партнерами нашого заходу є торгова марка «Руть», яка морозиво для наших діточок забезпечить. Також торгова марка «Чумак», які нам предоставлять соки, також дитячі кетчупи. Тому я думаю, що дуже багато призів, дуже багато такої чудової і яскравої атмосфери буде чекати наших малих діточок. Хотілося б розпочати з самого початку, як проходитиме реєстрація. Це необхідно робити заздалегідь за декілька днів, тому що залишилося 2 дні всього. Чи можна буде прийти з дитинкою, проходити мимо і взяти участь? Так, звичайно, можна буде, прогулюючись з Радянською о 2-й годині, можна буде підійти до організаторів заходу, там буде дуже яскраво це все виділено, і зареєструватися вже на місце, отримати такий бейдж для дітей і, звичайно, вже активно приймати участь у фестивалі. Тому я запрошую усіх миколаївців та гостей міста, які, можливо, зараз дивляться передачу, приходьте, приймайте активну участь. Нехай ваші дітки будуть справжніми зірочками та будуть також яскраво змагатися між один одним. Також хотів запитати про майстер-класи. Які саме плануються майстер-класи? І, як я розумію, це все буде безкоштовно. Так, звичайно, це все буде безкоштовно. Дуже велика різноманіть цих майстер-класів, тому що починається все від простого малюнку на асфальті і закінчується це все ще якимось політінням фенічок. Будуть діти робити квіточки з гофробумаги. Будуть також вони вчитися займатися боді-артом. В нас є майстриня, яка малює хною, тому кожна дитина може, хто забажає, зможе собі зробити такий малюночок, нарис на руці або на ніжці. Все буде від бажання залежати. А які вікові рамки? Тому що діти різні, є маленькі, є великі, і старші діти є більш активними у конкурсах. А якщо якась зовсім малеча, там 2-3 рочки, також захоче приєднатися? Так, звичайно. В нас немає вікових рамок для дітей. Для дітей постаршим, для них стартує о 13:30 квест по правах дитини. А квест по якій території буде? Квест буде проходити в центрі міста, по вулиці Радянській, у Каштановому сквері буде проходити квест, тому всі зможуть прийняти також участь. Але для участі у квесті краще зареєструватися раніше. Можна це зробити у нашій групі «Молодіжний рух. Молодь за права людини» в соціальних мережах.
атаки, і, звичайно, можна подати свою команду. Команда в нас від 4 до 6 осіб, тому реєструйтеся, приймайте участь, то також отримуєте призи та гарний настрій. А, до речі, всі ці команди, які будуть приймати участь у квесті, в них буде змога отримати квитки від кінотеатру «Мультиплекс». Та, також потім вже провести добрий час і передивлячись командою якийсь цікавий фільм. Зрозуміло. Тож, такі, скажімо так, плани ми просимо наших режисерів вивести на екрани фотокартки, які, на яких зображено рекламу, скажімо так, цих так заходів. Це до якого заходу? Ось Baby Star – це так? Саме захід, який проходить 31 травня. Тому приєднуйтесь, я дуже хочу запросити також наших чарівних ведучих, до яких також дуже... Друзі, у нас є запрошення, ось ми так. Ми також будемо. Тому долучайтеся до нас, зробимо спільне селфі, виведемо потім його в ефірі. А ми продовжуємо розмову. І нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях в дану годину Анна Ганжел, президент громадської організації «Молодіжний рух. Молодь за права людини». Отож, сьогодні говоримо про фестивалі, які організовує організація для дітей з нагоди Дня захисту дітей. Поговорили про Baby Star. Так, говорили про те, що якщо у вас є бажання, то 31 травня ви маєте змогу привезти своїх дітей на вулицю Радянську в Каштановий сквер, де буде проходити безліч цікавих заходів. Це і майстер-класи. Ваші маленькі зірочки стануть справжніми зірочками. Так, і майстер-класи, і творчі заходи, і квести. І нехай ваші діти засяють на творчому небосхилі Миколаєва. Ми зараз продовжуємо розмову і говоримо про 1 червня, уже відповідно про День захисту дітей. Що за акція, що за фестиваль планується? На 1 июня планируется тоже не менее яркое мероприятие от 31 мая, а также детский фестиваль, на котором могут тоже поучаствовать все дети, а также их родители, выиграть море призов, ну и, конечно же, с пользой и с интересом провести время. Что же будет конкретнее на этом мероприятии? Я бы хотела анонсировать, что благодаря торговому центру «Южный Бух» будет открываться детская площадка, которая будет работать все лето. И вот как раз в рамках этого мероприятия и будет официальное открытие этой детской площадки. Она будет открываться в самом начале мероприятия, в 3 часа дня. После этого детей ожидают спортивные эстафеты, там, где можно будет посоревноваться друг с дружкой, поучаствовать в веселых конкурсах. Ну і, звісно ж, обмінятися яркими позитивними улыбками. А майданчик, що там буде? Не можеш привідкрити деякі завіси таємниці цієї? Що там те за майданчик і де він буде? На Каштановому сквері чи десь на Радянській стіні? Это буде проходити на території Южного Буга мероприятие, на площадке Южного Буга. Тобто там воно буде перед... Так. Там буде відкрита площадка, і вона буде функціонувати все літо для наших жителів міста Миколаєва. Отож, отримуємо ще, окрім дитячого містечка Казка, місце скупчення дітей і розваг їхніх, а ще також ще один майданчик для їхніх розваг. А чи є тут спеціальна реєстрація? Ні, ніякої реєстрації. Достатньо прийти в 3 часи дня, можна чуть раньше, чуть позже, потому что я уже уверена, что атмосфера будет такого праздника витать и начнется витать и раньше, поэтому все желающие могут приходить, участвовать также во всех конкурсах. Также будет очень много мастер-классов, в этом нам помогает «Радужный мир», очень творческие люди. Хотелось бы дальше по мастер-классам, мы не знали, какие будут мастер-классы на Baby Star, какие будут мастер-классы 1 червня. Это будет декупаж. Это декупаж, это знают, я думаю, телезрители, но я на всякий случай объясню. Это техника нанесения изображения с помощью салфетки, когда изображение салфетки полностью переносится на какой-либо предмет. Вот такому мастерству научатся ваши дети, придя на наши мастер-классы. В том числе будут художественные конкурсы. Дети смогут порисовать красками, изобразить рисунки, что же они думают, в том числе и о правах ребенка, что для них детство, что для них веселье. Вот это все они смогут изобразить. У нас нещодавно прошел конкурс малюнки. Мы хотим сказать, что миколаевские дети такие умеют малювати. И, можливо, те, кто брал участие в нашем конкурсе, нехай приходят и також малюют. Да, покажут, проведут уже как умельцы мастер-класс деткам, которые впервые будут рисовать на данную тематику рисунки, потому что возрастная категория абсолютно разная,
Поэтому приглашаем, ждем всех-всех-всех. Вековых обмежень абсолютно немає. Абсолютно нет, поэтому приходите, приходите с семьями. Это действительно получится не только детский фестиваль, но и семейный. Еще благодаря тому, что там будут и кулинарные мастер-классы, там, где все желающие... Это с голоду умерти не дадут. Да, действительно, там, где все желающие смогут попробовать настоящий шашлык от торговой марки «Вот это ковбаса», прям при них будут жарить мясо, можно будет все попробовать, все продегустировать, ну и насладиться такой настоящей атмосферой праздника. Море мороженого там тоже ждет деток нашего города, поэтому обязательно приходите. Сладкие призы. Очень много будет еще проходить в рамках этого дня не только мастер-классов, но еще можно будет активно провести время на детской площадке. Угу. Ведь будут еще установлены батуты, там, где можно будет подняться в воздух и попрыгать. А я тут в дуже любила батуты, и особливо мені подобається, як маленькі діти. Вони скачуть, як маленькі попригунчики, і потім, коли вони вже не можуть навіть ручками на цих батутах, щоб підскочити. Я знаю эту ситуацию, я точно так же в детстве была самым главным любителем батутов, и, наверное, это тоже одна из причин, почему я так рада, что на этом мероприятии тоже у детей будет возможность попрыгать на батутах, поиграть в настольный теннис, можно будет также порисовать, поучаствовать в конкурсах, поучаствовать в викторинах. Для деток будет установлена выставка «Знай свои права», где все могут посмотреть права ребенка. Очень красивая, яркая выставка, которую можно будет увидеть, пощупать. И также будут наши активисты, наши организации, которые с радостью деткам смогут рассказать, показать эту выставку, и дети действительно узнают больше о своих правах. А еще хотелось бы спросить, будет еще какой-то концерт, выступление творческих личностей Николаева, или планируется все-таки вот так по точкам, там квест, там викторина, и вот это все будет мероприятие? Конечно, эти два мероприятия будут объединять концерты, праздничные концерты, которые будут проходить и 31 и 1 числа, на которых будут выступать наши творческие николаевцы, наша молодежь, наши детвора, поэтому я думаю, что никто не останется равнодушным к данным концертам, поэтому я всех еще раз приглашаю, и очень хотелось бы, чтобы больше николаевцев встретилось на таких радужных мероприятиях, на таких праздниках, и действительно провело с пользой, с хорошим настроением, в такой дружной атмосфере, такие чудесные праздники, точнее один праздник, это День защиты прав детей, поэтому приходите обязательно. Я думаю, что море позитивных улыбок и хорошего настроения будет гарантировано всем участникам. Мы приєднуємося до нашої гості, також запрошуємо, нагадуємо, що 31 травня ви можете завітати на Baby Star, на Радянській, в Каштановому сквері, а 1 числа буде дитяче містечко біля торгового центру «Південний Буг». Отож, запрошуємо усіх, беріть своїх дітлахів та приходьте. Буде обов'язково. Дякуємо нашій гості за те, що прийшла, проанонсувала такі події. Ми нагадуємо, що у нас в гостях була Анна Ганжул, президент громадської організації «Молодіжний рух. Молодь за права людини».